Наша планета така різноманітна. Різні культури, релігії і раси. Усі ми відрізняємось один від одного, і кожен особливий по-своєму. Привіт! Це Олександра Чупорненко. І сьогодні я розповім вам про расові права і чому так важливо поважати інших. Рабство, Голокост, геноцид – усе це – жахливі наслідки расизму. Цей складний термін означає, що люди з одним кольором шкіри принижують людей з іншим кольором шкіри. Расизм спричинив страшні злочини проти людства. Расизм був поширений у Сполучених Штатах Америки. Туди силою звозили людей із темною шкірою і продавали у рабство як товар. Над рабами знущались, примушували робити найважчу роботу і позбавляли усіх прав. І хоча рабство у Штатах офіційно скасували у 1863 році, приниження темношкірих людей продовжувалось. Лише у середині ХХ століття боротьба за права та свободи дала результат. Уявіть, що у 62-му році президенту Сполучених Штатів Америки довелося ввести воєнний стан у державі лише через те, що темношкірий хлопець вирішив здобути освіту. Потім в країні почались масові заворушення, дурниці та й годі. Але найстрашнішим прикладом расизму є Німеччина. Під час Другої світової війни нацисти знищували та переслідували євреїв та ромів. Унаслідок цього загинуло майже 6 мільйонів людей. Так важливо не допустити у сучасному світі повторення цих страшних подій. Саме тому 50 років тому Генеральна асамблея ООН прийняла міжнародну угоду про припинення всіх форм расової дискримінації. Учасниками конвенції стали майже 180 країн світу, серед них і Україна. Адже сьогодні боротьба проти приниження невинних людей – основне завдання розвинутих держав. На жаль, попри те, що більша частина світу засуджує расизм, повністю подолати його не вдається. Тому боротьба за дотримання прав людей із різними кольорами шкіри і далі триває. Терпимості нам та любові один до одного, адже ми всі прекрасні, тому що різні. Це була Олександра Чупорненко. До наступних зустрічей. Па-па!